Зіркове майбутнє Срібної землі – новий спільний арт-проєкт Закарпатського народного хору із талановитими дітьми краю презентували в Ужгороді. У його рамках пройде серія концертів у містах Закарпаття. Надзвичайно оригінальний, цікавий проєкт Закарпатського народного хору, який ми започаткували ще в 2018 році. І фактично ми його проводимо вже втретє, але вперше ми його проводимо за підтримки Українського культурного фонду. Взагалі-то хочу сказати, що співпраця Закарпатського хору із талановитими дітьми краю завжди була дуже тісною. Протягом багатьох років ми стараємося підтримувати творчі зв'язки і підтримувати молодь. Показати важливість і значимість народної творчості в житті суспільства – така ціль арт-проєкту. Крім того, півсотні обдарованих дітей з різних куточків Закарпаття, що пройшли відбір, виступатимуть на одній сцені з професійними артистами. Це цікавий досвід для всіх. Реалізувати ідею вдалося завдяки гранту. Не так легко він нам давався, тому що цей грант, який ми виграли, він не настільки великий, але дуже для нас важливий. І тому що ми пройшли досить такий нелегкий етап так, боротьби. Так? І ну, це перше, то, що ми пройшли на платформі GarageBand на спільно кошті. Тобто єдиний комунальний заклад, який пройшов цей відбір, це відсів, це Закарпатський народний хор. Три гала-концерти відбудуться в Перечині, Хусті та Ужгороді. Юні учасники арт-проєкту отримають подарунки на згадку, буклети з фотографіями дітей з їх наставниками та спеціальні презенти. У такий спосіб Закарпатський хор став своєрідною студією для молоді, де можуть навчатися, розвиватися і популяризувати народне мистецтво.